все. Работаем. Редакція вулиця Ольгівська, Одеський Медин. Отже, незважаючи на ситуацію, яка сталася в Медині, ми бачимо, що університет все ж таки працює, зараз перерва і сотні студентів вийшли на вулиці. Скандали в Медині розпочалися влітку минулого року. Тоді рішенням Уляни Супрун, а саме Міністерства охорони здоров'я, було звільнено з посади ректора Валерія Запорожана. В той час він знаходився, до речі, на Больничному. Прихильники Валерія Запорожана обрали свого виконуючого обов'язки ректора Юрія Сухіна. МОЗ обрав свою кандидатуру Костянтина Аймедова. Після того почались судові тяжби. Костянтина Аймедова було знято з посади, замість нього прийшла Владлена Дубініна. Також рішенням суддів було заборонено вносити зміни до єдиного державного реєстру. Отже, єдиним ректором на сьогоднішній день можливим є Юрій Сухін. Нещодавно Кабінет міністрів ухвалив так званий документ МОЗу про реорганізацію вищі. Одеський Медин планували об'єднати з Кримським Медином у єдиний національний медичний університет. Але цього не сталося. Більш того, нещодавно суд тимчасово відсторонив від посади Уляну Супрун, а МОЗ не виділив кошти на 2019 рік вищі. К сожалению, МОЗ отказал нам в кошторисе на 2019 год, и речь идет не только о невыдаче зарплаты, стипендий, финансирования наших университетских клиник, приобретения медикаментов, аппаратуры для лечения больных. То зараз, я разумею, працівники могут залишиться без зарплаты, так, за лютый месяц? Они сейчас находятся без зарплаты. За січень? Да. А студенты стипендия теж? Да, да. Ну, пан Сухін не є ректором, він є так званим тимчасово виконуючим обов'язків, який не визнається МОЗом. І МОЗ не підписує будь-які папери, які приходять за його підписом чи підписом так званих виконуючих обов'язків проректорів. Тому що всі вони мають бути узгоджені з МОЗом. МОЗ визнає і підпише той кошторис, який буде підписаний тільки людиною, яка є вповноваженою від міністерства. Ну, ми всі працюємо, ходимо на роботу. Наше завдання основне – це продовжувати навчання студентів, займатися науковою роботою. Ну, я не знаю, як на інших кафедрах. Наша кафедра працює, я на роботу ходжу, як всі ви. Зарплату за січень не дали? Нам давали аванс, зарплатні не було. Ага. Ну, тобто на наукові, на наукові дослідження теж не виділили кошти, наскільки я розумію, так? Взагалі, ну, наскільки, я так розумію, коштів не було на наукові дослідження, я не знаю, бо на нашу кафедру ніколи вони не виділялися, і ну, я ніколи їм не користувався. Не знаю, як інше, наскільки я розумію, якщо кошторис не підписан, жодна гривня нікуди не рухається в цій установі. Ситуация абсолютно спокойная. Мы сами находимся в главном корпусе учебном. Вы видите, что баррикад никаких нет. Студенты учатся. Сейчас как раз занятия проходят. Мы с коллегами только что прошли по учебным корпусам, по другим. Посмотрели, как проходят занятия. Студенты есть в наличии. В понедельник начался новый семестр. Все на месте, все работает. Тепло, светло. Но, учитывая позицию, которую занимают руководители Минздрава, это может перейти, или это может привести к тому, что за неуплаты отключат электричество, отопление, и, к сожалению, учебный процесс тогда прекратится. Ця справа полягає в тому, що будь-який вищий навчальний заклад України, державний саме, на початку кожного фінансового року повинен подати до органу управління, в нашому випадку це Міністерство охорони здоров'я, кошторис. Тобто документ, в якому прописано, яким чином будуть перерозподілене фінансування, яке, власне, держава видає на той чи інший університет. Міністерство охорони здоров'я, окрім всього іншого, має документ, в якому в нього прописано, яка людина уповноважена ставити свій підпис на подібного типу фінансовій документації. Зрозуміло, що Юрія Сухіна в цьому документі як підписанта немає, тому що Міністерство охорони здоров'я його виконуючим обов'язки не призначило, і відповідно, є логічним, що фінансування майже 1 мільярд гривень МОЗ не може виділити аби кому. Щодо відсторонення вчорашньої тимчасової заборони виконувати обов'язки міністра пані Уляні Супрун київським судом, ну це був такий крок несподіваний, але очікуваний. Да, тому що це продовження боротьби, це спланована акція проти роботи міністерства, тому що міністерство робить багато того, що не підходить різним політичним силам і різним бізнесменам, бізнесовим агентам в медицині. Ми розуміємо, що є напруга.
І від частково мені здається, що ця напруга може бути вигідна комусь, аби підірвати університет. Ми вже бачили акції, які начебто не сплановані, але які організовані були в Києві студентські. Я думаю, що щось таке може бути організовано з викладачів, які позбавлені зарплатні, але ну це може завадити насправді. Виконуючий обов'язки Уляну Супрун і відсторонена. Ось ваша думка буде якась окрема чи ні? Ну, так рішив суд, і всі громадяни України повинні соблюдати рішення судів. Досить тішить те, що ця така досить гучна, сюрреалістична, по суті, ситуація, вона викликала такий досить гучний реакцію у суспільстві, як звичайних пересічних громадян, так на це і відреагував. І уряд, який висловив свою підтримку Уляні Супрун, і президент України вчора висловив свою підтримку, і Андрій Парубій, якщо я не помиляюсь, також. Я вчора читав определення суда в інтернеті, господин Ляшко також виложив на своїй страниці в Фейсбуці. Я прочитав, ознакомився, дійсно підтримую рішення судді. Необхідно розібратися, на час розбирательства необхідно відсторонити виконання обов'язків громадянки Супрун. Президент не збирається вмішуватися в судову систему. Це абсолютно правильно. У нас є три ветви влади: законодавча, виконавча і судова. Кожна з них незалежна. Тому не робити президента вмішуватися в рішення судів, в роботу судів. Всем бетонные, в принципе, здесь работы такая же закончилась. Ограждение ставим, освещение ставим. Все из оцинкованного. Сколько уже опор поставили? 6 опор. Достаточно? Не, освещение. Освещение, 6 опор, да? 6. Это все 6, полностью, да. По всей эстакаде. Приморський та Київський райони з'єднає нова естакада. Вже цього року траса здоров'я стане безперервною від парку Шевченка до 16-ї станції Фонтану, майже 12 кілометрів. Зараз тривають підготовчі роботи із з'єднання естакади з трасою здоров'я в районі 10-ї станції Фонтана та з'єднання середньої тераси з 8-ю станцією Фонтана біля ЖК «Морська симфонія». Як і планувалося, сама велодоріжка проходитиме крізь паркінг будівлі. Аби розпочати ці роботи, очікують на кращу погоду. Это будет посредством насыпей, то есть будут устроены там подпорные стенки, обратная засыпка и точно так же выводом с эстакады на существующую трассу здоровья. Здесь также будет продолжена сама, собственно, трасса здоровья, велопешеходная дорожка. На ней планируется порядка 25 лавочек с урнами и будет порядка 50 светильников наружного освещения. З приводу ділянки біля Аркадії, ось йшли, так би мовити, розмова з приводу того, що там заважають деякі ресторани, там МАФи, магазини, ось таке. Чи будуть зачищати ту зону якось? Нет, безусловно, конечно, если что-то будет мешать, мы попросим предпринимателей, если это зависит от нас, принять решение, то мы не будем давать разрешение или по истечению срока аренды или разрешительных документов больше не будем продлевать и демонтировать. Но я таких участков сейчас не вижу. Единственный участок проблематичный в районе Аркадии – это «Морская симфония», те стройки, которые там идут. Но нашли возможные решения для того, чтобы обойти, и не было там прерыва нашей трассы здоровья. До 1 июня я вижу себе, что мы завершим практически все работы. Возможно, останутся какие-то небольшие в виде благоустройства. Там где-то плитку достелить, окраска, озеленение.